Спочатку держава вступає в НАТО, а потім іде вступ до ЄС. Справді, є залежність між цими двома організаціями. Ми отримали лист від міністрів Кулеби та Резнікова. Вони радять визначити, скажімо так, чіткіший шлях до членства. Я чую дійсно часом критику на адресу НАТО. Я розумію, чому вона лунає, але я вважаю, що вона не обґрунтована. Озброєння радянських часів вже закінчилося. Те, що ви отримуєте зараз, це останній подих радянського озброєння. Зараз це вже позиційна, траншейна війна. Обидві сторони несуть великі втрати. І водночас Україна є достатньо сильною для того, щоб з нашою допомогою не тільки стримувати напад, а й перемогти у цій війні на полі бою. Всім привіт! Європейська правда готується до саміту НАТО. Поки що тут, у Києві, але ми на зв'язку із штаб-квартирою НАТО. З нами у студії Мірча Джоане. I'm happy to see you. Я радий бачити вас у Києві, хоч і віртуально. Давайте поговоримо про саміт НАТО у Мадриді. Ми знаємо, чого Альянс чекає від нього. Там буде ухвалена стратегічна концепція НАТО. Але чого чекати Україні від саміту НАТО? Саміт у Мадриді буде одним з найбільш трансформаційних самітів у історії нашого Альянсу. Наші лідери справді схвалять стратегічну концепцію Альянсу. Вони ухвалять рішення про посилення нашої присутності на східному фланзі. А що стосується України, то ми поспілкуємося з президентом Зеленським по відеозв'язку у перший день саміту. НАТО на цьому саміті затвердить новий пакет допомоги для України. Саме допомоги з боку Альянсу. Я також думаю, що лідери підтвердять, що ми всі зацікавлені продовжувати підтримку України, підтримувати народ і військових, щоб ви мали змогу успішно захищати країну, у тому числі, щоб Україна перемогла у війні. Українські посадовці неодноразово заявляли, що чекали більшої підтримки від самого Альянсу, а не лише від країн-членів. Чи чекаєте ви, що принаймні частина очікувань офіційного Києва буде задоволена? Ми, звичайно, поважаємо те, як висловлюється про це президент Зеленський, його уряд, міністр Кулеба та міністр Резніков чи Ольга Стефанішина. І загалом всі наші друзі в Україні. Я більше скажу, якби я був на їхньому місці, то, напевно, діяв би так само. Але я пояснюю їм, що у нас у НАТО є згода та домовленість, що Альянс, як такий, надає Україні суттєву, але тільки нелетальну допомогу. А натомість держави-члени, чи то одноосібно, чи то у партнерстві з НАТО, надають Україні підтримку летальним військовим спорядженням. Зрештою, що для вас важливіше? Розподіл ролей між Альянсом і його членами? Чи вам цікавий кінцевий результат? Тобто те, як НАТО допомагає Україні? Особисто для мене, очевидно, що зараз важливо радити друзям у Києві дивитися на ситуацію комплексно і сприймати нашу допомогу як спільну, скоординовану допомогу західних демократій. До неї входять і оборона, і кібербезпека, і посилення стійкості, і контрпропаганда. І це також допомога вашій економічній стабільності, яка зараз під загрозою. Це підтримка зусиль з розблокування Чорного моря, а також резервування коштів на відновлення України після війни. Так, справді, часом звучить критика на адресу НАТО. Але я хочу сказати, що і для України, і для нас самих важливо бачити підтримку, яку ми надаємо Україні у комплексі. Саме таку підтримку ми підтвердимо у Мадриді. Українці можуть розраховувати на нас і на нашу допомогу, в тому числі на те, що ви перейдете на натівські зразки зброї. Озброєння радянських часів вже закінчилося. Те, що ви отримуєте зараз, це останній подих радянського озброєння. А НАТО відіграватиме роль у посиленні української армії і в успішному переході від радянського до сучасного західного озброєння. And to have this successful transition from Soviet era to modern Western era equipment for Ukraine. Just a second. До речі, якщо вам важливо те, про що ми розповідаємо, якщо ви цікавитеся тематикою НАТО, обов'язково лайкніть це відео, так його побачить більше глядачів. Отже, дозвольте позначити очікування, які є навіть у мене, хоча я точно не український посадовець. Я розумію, що НАТО не має своєї зброї, щоб надавати її Україні. Однак Альянс міг би взяти на себе координаційну
роль. І ось цього немає. Навіть Рамштайн – це ініціатива США, а не НАТО. Знаєте, коли члени НАТО вирішили, що такий є розподіл задач, Альянс працює з нелетальними засобами, а союзники надають Україні військову підтримку, це рішення було навмисне. Тому що НАТО – це організація, на якій зав'язані ризики. За всієї моєї поваги до України, але наше завдання номер один – це захист мільярда людей, що живуть на просторі НАТО. Стаття 5 діє для них, тому ми маємо уникати ескалації. А війна між Росією та НАТО – це те, що не піде на користь нікому. Зважаючи на це, я особисто вірю, що зустріч у форматі «Рамштайн», тобто контактна група з підтримки України, яка, до речі, от тільки-но проходила в штаб-квартирі НАТО перед міністерським засіданням Альянсу, і міністр оборони України Резніков особисто був тут, у Брюсселі. Так от, це винятково зручний та корисний формат. І, напевно, краще проводити її таким чином від США, уникаючи зайвої бюрократії. Бо так швидко, а у війну треба діяти швидко. Я думаю, що для України цей механізм має бути задовільним. Я чую дійсно часом критику на адресу НАТО. Я розумію, чому вона лунає, але я вважаю, що вона не обґрунтована. Що для вас важливіше? Отримати від нас те, що треба? Чи важливо, хто що з нас робить? Я думаю, що вам важливо отримати швидку, професійну, а також ефективну підтримку у війні України проти Росії. Я попрошу уточнити, яку нелетальну допомогу надає НАТО? Паливо чи щось ще? Паливо теж, так. А також це засоби хімічного, біологічного та ядерного захисту. Це підтримка в кіберпросторі, це підтримка у боротьбі з дезінформацією, підтримка стійкості України. А ще я зверну увагу на те, що ми тренували українських військових з 2014 року. Тобто з самого початку масштабної російської агресії проти України. А це означає незаконної анексії Криму та частини Донбасу. Звичайно, ми всі аплодуємо та неймовірно захоплюємося сміливістю ваших солдат. Але один з компонентів їхнього успіху на полі бою – це те, що їх тренували за стандартами НАТО. Це робило і саме НАТО, і окремі союзники – канадці, британці, американці, поляки, румуни. Багато хто доклався до цього. І коли ви зараз бачите настільки успішну військову операцію, то це комбінація героїзму та винахідливості. Ми бачимо багато справді класних військових рішень з їхнього боку, але це якраз ті рішення, які виконуються з натівським стилем, з тими підходами до командування, якими ми вас вчили. Це допомагає Україні. Політика відкритих дверей НАТО обумовлена у Вашингтонському договорі, але чи можливі якісь зміни у деталях? Можливо, наприклад, Україна зможе пропустити етап ПДЧ? Ми отримали лист від міністрів Кулеби та Резникова на ім'я генерального секретаря з цього приводу. Вони радять визначити, скажімо так, чіткіший шлях до членства. Я не можу передбачити, яким буде рішення НАТО, бо врешті-решт це вирішують лідери консенсусом. Але можу точно сказати, що буде чітко підтверджена політика відкритих дверей, що ми продовжимо підтримувати Україну у боротьбі з Росією, а також підтвердимо ваші євроатлантичні устремління. Але крім того, можу додати, що особисто я, як румун, а також як один із керівників НАТО, радий, що Євросоюз ухвалив рішення надати статус кандидата Україні та Молдові. І тут я також закликаю вас дивитися на це комплексно. Тобто ви вважаєте, що європейські та євроатлантичні шляхи якось поєднані? Досі це було саме так. Від часів падіння Берлінської стіни була така послідовність. Спочатку держава вступає в НАТО, а потім іде вступ до ЄС. Ми не знаємо наперед, чи буде те саме у випадку України, Молдови, Боснії чи Грузії. Ми це ще побачимо. Але справді є залежність між цими двома організаціями. Час засвідчить, яким саме виявиться баланс між ними, бо він змінюється. Ми будемо вирішувати це разом з нашими українськими друзями та партнерами.
Нещодавно Фінляндія та Швеція подали офіційну заявку на членство. Швеція і Фінляндія – одні з наших найближчих партнерів. Вони бездоганні демократії, у них висококласне військо, і вони взаємосумісні з НАТО вже зараз та протягом багатьох років. Тому ми не передбачаємо, що їх вступ до Альянсу нестиме хоч якісь складнощі. Звісно, після того, як дискусії між Туреччиною та цими двома партнерами владнаються. Сподіваємося, це буде успішно та станеться у близькому майбутньому. І, звичайно, ці дві країни також є частиною політики відкритих дверей. Але я хочу сказати, що кожен випадок розглядається окремо. Тобто кожна держава-кандидат розглядається відповідно до своїх результатів. І немає автоматичного зв'язку між тим, як НАТО розширяється на Швецію та Фінляндію, та тим, як інтегрується Україна. Це два різних треки. Але ми продовжуємо працювати також з Україною, готуючи її до євроатлантичної інтеграції у майбутньому. То чи означає це, що ПДЧ для нас також може бути пропущене чи ні? Є величезна відмінність між колишньою радянською армією, тобто армією колишньої радянської країни, якими були абсолютно всі нові члени НАТО у Східній Європі. Це з одного боку, а Швеція і Фінляндія з іншого. Це дві дуже різні історії. Крім того, ми зараз вперше приймаємо до НАТО держави, що вже є членами ЄС, бо досі було навпаки. Члени НАТО вступали до ЄС. Тому ми маємо дивитися на Фінляндію та Швецію як особливі випадки. А коли йдеться про колишні комуністичні країни, радянські держави, учасниці Варшавського договору, то їх шлях до членства значно складніший. Реформи у таких країнах, як моя чи ваша, складніші. Ефективне врядування, цивільний контроль за військовими спецслужбами, боротьба з корупцією – все це набагато гостріше у нашій реальності. Я розумію походження інтересу Києва у тому, щоб з'єднати ці два треки. Вони справді пов'язані, але зовсім не ідентичні. Це дві надто різні ситуації. There is this interest from Kiev to basically connect the two. They are connected, but they're not identical. They're two different situations. There is a technical. Є технічна, але все одно важлива деталь. Вони подавали заявку про вступ. Чи це означає, що Україна теж має подавати окрему заявку? Нехай не завтра, а згодом, за кілька років. Чи в Брюсселі вже є певна заявка від України, щоб розпочати процес вступу, коли Альянс буде готовий? When NATO is ready. Дорогі мої друже, в НАТО не буває технічних рішень. Всі рішення політичні. І коли у нас буде консенсус, коли ми будемо готові до рішення, то, думаю, ми знайдемо можливість, щоб почати рухатися вперед. Але всі рішення будуть політичними. Цим привабливе НАТО. І цим привабливе демократія. Ви згадали про Чорне море. Зараз воно має особливу вагу для того, щоб врятувати світ від продовольчої кризи. Чи чекаєте ви, що НАТО буде готове увійти тут у гру? Наприклад, встановити безпольотну зону над морем, чи обговорити хоча б це? Це дуже серйозна проблема. Це важливе питання і для самої України, адже ваша економіка серйозно страждає. Росія знераховувала зерно у ваших сховищах через те, що вона заблокувала Чорне море. А також це створює великі проблеми для держав Близького Сходу та Африки. Ми намагаємося знайти вихід у кількох вимірах. Перший варіант – це знайти альтернативні транспортні шляхи – залізницею та автодорогами. Тут вам допомагає Євросоюз. Всі ваші сусіди від Румунії, Болгарії і на північ до Польщі та Балтії всі намагаються допомогти. І ми бачимо, що експорт українського зерна вже зростає. Не такими темпами, як раніше, звичайно, але принаймні це рухається. Другий варіант, який насправді дуже складний, це організувати безпечні коридори по Чорному морю. Їх співорганізатором тоді буде Росія. Бо Росія гравець на цій сцені. Туреччина, що є членом Альянсу, виконує конструктивну роль. Вона намагається знайти рішення. Також дуже правильним учасником переговорів щодо пошуку дієвого рішення є ООН. І ми не відчуваємо та не бачимо, що залучення військових потужностей НАТО допоможе вирішенні ситуації. Навпаки, ми вважаємо, що це тільки спричинить загострення. А ми хочемо швидко знайти вирішення для того, що відбувається на сході України, а також на морі, встановивши коридори від України до Босфору і далі на світові ринки. See the Bosphorus and then
to the world markets. And the last question. І останнє питання. Оцініть, будь ласка, що зараз відбувається в Україні і чого ви очікуєте в найближчому майбутньому? Тому що війна – це наразі тема номер один і для нас, і, гадаю, для НАТО теж. Чого ви очікуєте? Чим закінчиться війна? Україна виграє, Україна не програє. І які зміни відбулися у вашому ставленні до РФ? Ну, не ваші особисто, звичайно, а НАТО, які сталися внаслідок цих трагічних подій. As a result of these tragic events. Our attitude towards Russia is the one. Наше ставлення до Росії саме таке, яке може бути до агресора, до держави, яка діє так варварськи, що нападає на сусідів, вбиває сусідів, яка гвалтує жінок, яка гвалтує дівчат. І ці звірства та ці неприйнятні дії на міжнародній арені зустрічають відповідне ставлення з боку ЄС, НАТО, з боку усіх демократій світу з відчуттям непримиримості та з відчуттям єдності. Тому ми не тільки засуджуємо Росію, а також будемо допомагати Україні стільки, скільки зможемо, там, де Україна проситиме про нашу допомогу. Зараз війна на дуже важливому етапі. Зараз це вже позиційна, траншейна війна. Обидві сторони несуть великі втрати. Росія вже втратила дуже багато солдат та озброєння, це правда. Але в цей період почали суттєво зростати також втрати України через особливість нинішнього періоду війни. Але я хочу підкреслити, ми не віримо, що Росія змінила свої стратегічні амбіції стосовно України. І водночас Україна є достатньо сильною для того, щоб з нашою допомогою не тільки стримувати напад, а й перемогти у цій війні на полі бою. Активні бої ще, на жаль, триватимуть, це так. І ми не бачимо політичних умов для того, щоб представники України та Росії зустрілися для домовленостей. І наразі наш обов'язок продовжувати допомагати Україні усім, чим можемо, надавати військову, фінансову, дипломатичну допомогу, а також надавати гуманітарну підтримку. І я маю сказати, що не лише уряди держав НАТО допомагають Україні, але також наші громадяни, наші бізнеси. Я зустрічався з хлопцями із компанії SpaceLink. Це та, що надає Україні інтернет з мережі низькоорбітальних супутників. І це вражає, наскільки героїзм українців підживив, підштовхнув підтримку вашої країни усіма. Ми неймовірно захоплюємося вашою сміливістю. І ми будемо лишатися з вами всю дорогу. Thank you very much. Mulțumesc frumos. And see you one day in Kyiv or in Brussels or in Madrid. See you. La revedere. Отже, тепер українською ще раз дякую вам за те, що ви були з нами. І прошу всіх лишатися на нашому каналі. Обов'язково підписуйтеся, лайкайте це відео, коментуйте, що вам у ньому сподобалося, і слідкуйте за рухом України в НАТО. Як ми почули сьогодні, Україна буде там, можливо, навіть ще до того, як вступить до Європейського Союзу. Європейська правда буде за цим слідкувати. Лишайтеся з нами. До побачення.